Німецька компанія Rheinmetall отримає 130 мільйонів євро від Євросоюзу на розширення виробництва боєприпасів. Концерн Rheinmetall повідомляє, що планує виробляти до 1,1 мільйона артилерійських снарядів на рік. Крім того, з 2026 року концерн планує щорічно виробляти до 1,5 мільйона модулів ракетного палива і 3 тисячі тонн вибухових речовин. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.